Вчора – волонтерка та військова з позивним «Білка». Сьогодні – мати чотирьох дітей та бізнесвумен. Юлія Матвієнко пішла на війну у 2015 році. 5 років прослужила снайперкою. Жінка вже мала 2 дітей, однак твердо вирішила, що допомогти нашим хлопцям зможе лише борючись з ними пліч-опліч. А для того, щоб підтримати жінок, котрих не беруть на бойові спеціальності, взяла участь у проєкті «Невидимий батальйон». Довелося там декілька нам відкрити обличчя заради тих жінок, які все ж таки мають право обіймати ті посади, за якими воюють. Юлія повернулася до мирного життя через вагітність. Зараз, окрім 2 старших, доньки та сина, в неї ще й 1,5-річні двійнята. Чоловік Юлії продовжує воювати, але нещодавно також повернувся додому. Адаптуватись до мирного та спокійного життя було складно. По-перше, материнство. По-друге, брак грошей. Щоб якось прожити, вирішила завести невелике господарство. Оскільки є свій будинок, є подвір'я, спочатку почались там, треба просто, щоб там курочки були і крашенки були, щоб не ходити купляти. Потім там багато викидається там всього, давайте одне поросятку заведемо, а потім давайте і друге, бо йому скучно. Згодом жінці вдалося придбати промисловий інкубатор. Спробувала його в дії, і все вийшло. Перший раз вилупилось 1000 курчат. Можливості і навичок утримувати усіх тоді ще бракувало, тож більшість пташенят жінка продала. Першими покупцями її птахів були знайомі та посестри з війни. Вони ж запропонували їй взяти участь в одному благодійному освітньому проєкті, де навчали, як правильно організовувати власну справу. Вони купляють обладнання, якщо я напишу бізнес-план і так далі. Я написала бізнес-план, я взагалі-то, в мене вища економічна освіта. Згадала, як це все швиденько написала, прорахувала. Купили мені клітки, це дало мені можливість виростити там вже більше, 250 бройлерів. Захоплена своєю справою, жінка все ж головним в житті вважає материнство. Тож над назвою сім'я довго не розмірковувала. Чоловік Юлії одразу сказав, буде називатись «Мамина ферма». Сьогодні ця сильна жінка утримує курей, перепілок, гусей, качок, поросят та кіз. Вести це велике господарство допомагають діти. Але на цьому жінка не зупиняється. Зараз займається переїздом на нову ферму, яка дасть можливість розводити більше птахів та продовжувати розвивати улюблену справу.